Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні відео буде про фейк GPS, навіщо він потрібен взагалі, де скачати, як користуватися. Що таке фейк GPS? Це програма, яка відповідає за фіктивне ваше місцезнаходження. Навіщо це потрібно? Хлопці, які знаходяться напередку, теж хочуть спілкуватися між собою та зі своїми рідними. По сім-картам спілкуватися не варіант, тому що вичисляють кацапи, та й ми кацапи вичисляємо по конкретно сім-картам, по сотовим вишкам, по сигналам. А от, ну, не буду вдаватися в подробиці як, але якщо користуватися по Wi-Fi, ну, зумом, то можна гарно користуватися. Більшість хлопців користуються просто VPN, і це правильно. Їх місце знаходження збивається, і відслідити зовсім немає можливості то, що вони там роблять. Але можна пробити ще телефон по фізичному GPS. Для цього є програми Fake GPS. Я користуюсь, ну, зараз я вам покажу. Просто пишемо Fake GPS Location, ціла купа різних приложух, щоб не було в коментарях опять встреча, то що я щось не те даю, там от цим користуються і кацапи теж, і там що тільки я не слухав у свій бік, хочеш щось зробити, як кажуть, роби добро та біги. От я точно так же. Тобто, я навіть не буду давати посилання на скачування Fake GPS. Скачайте, який ви захочете, самі скачайте. В мене скачений вже от такий Fake GPS. В мене зараз Марокко стоїть. Координати, все стоїть Марокко. Я навіть не буду казати, як він називається, щоб не було знову чогось такого. Ну, ви поняли. Тобто ми скачуємо Fake GPS, запускаємо, ставимо там Марокко, вибираємо. Потім у налаштування йдемо телефону. У MIUI я зараз, як у Xiaomi робиться, на звичайному Android ви клацаєте по версії зборки. От. Не нужно, ви вже розробочик. Отак от ми клацаємо меню розробника у нас, розширення налаштування. Так, для розробників. І тепер вниз листаємо. От, приложення для фіктивних містоположень. І здесь ми указуємо наш подільний GPS. А потім даємо права адміністратору, ще краще, щоб було. Знімаємо смарт-режим, умний режим. Без ограничень ставимо. Ставимо автозапуск, щоб він у нас працював завжди. Все. Тепер, якщо захочемо перевірити наше місце знаходження, клацаю на моє місце знаходження. Знову глючить. Воно або зовсім не показує, де я знаходжусь, або показує ну, Марокко. От, моє місце знаходження зараз Марокко. Провенс де Тенгир. І тепер я захищений з усіх боків. Якщо ще й VPN врублю, теж не буду казати, який VPN, щоб не було шкандалю знову в коментарях, що
якийсь не той VPN. Мені оцей от подобається. Все, я от в Германії зараз знаходжусь. Можемо ще раз перевірити моє місце знаходження зараз. От, Марокко, це по GPS. А от мій IP. Мой IP. Зараз Германія. Тобто я захищений і по IP, я захищений і по GPS координатам. Кацапи будуть в шоці в двох різних містах одночасно. От таке от відео, любі друзі. Пишіть, що ви думаєте про все це. Слава Україні! Найскорішої перемоги нашим воїнам і захисникам. Бажаю здоров'ячка всім захисникам. Не хворійте, хлопчики. Я вас всіх люблю. Пока!